1945 році Олександр Довженко пише у своєму щоденнику. Був на параді перемоги. Жуков виголосив промову. Згадав загиблих. 30 чи 40 мільйонів. Але не зробив паузу. Ніхто, крім мене, не зняв шапки. І не стала перед їхньою пам'яттю площа на коліна. 10 мільйонів синів і доньок втратила Україна. 700 міст знищено. Спалено і зруйновано 28 тисяч сіл. 6 мільйонів українців воювали у лавах радянської армії. 100 тисяч у лавах української повстанської армії. 250 тисяч у лавах армій союзників. Спільна перемога над нацизмом була б немислимою без подвигу українців. У 1945 році Україна стає співзасновницею ООН на підтвердження великої жертви і великого внеску нашого народу у спільну перемогу. У Другій світовій війні перемогла велика і незламна людська гідність. Пам'ятаємо, перемагаємо.